Неможливо дихати. В Дніпрі на околицях вулиці Новоукраїнська, що у Краснопіллі, невідомі кинули 3 тисячі тухлих яєць поблизу приватного сектора. Сотня лотків пролежала на відкритому сонці кілька днів. Принаймні, перші повідомлення у соцмережах з'явилися ще 7 липня. На коробках вказані координати одного з київських підприємств – виробників яєць. Місцеві кажуть, зверталися до правоохоронців з проханням знайти винних. Повідомили скрізь, де тільки можна, проте безрезультатно. Тисячі яєць продовжують гнити та розкладатися. Жахливий сморід ледве не виїдає очі. Наша знімальна група і досі не оговталася від побаченого і від запаху. Місцеві самотужки намагаються дезінфікувати ділянку. Але час іде, сонце пече, сморід пливе над Краснопіллям. Запах был настолько сильный, что аж сюда доставало. И дальше тоже были, приходили и спрашивали, вы не знаете, кто. Они вызывали полицию. А запах отсюда вот и шел. Я думала просто, мало ли что. Ну, как частный сектор, мало ли там кто-то может что-то выкинуть.